Відсьогодні у Дніпрі завершується опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав міський голова Борис Філатов. Документ дозволяє теплопостачальним компаніям міста прикрутити горілки і більше не подавати тепло до житлових будинків, дитсадків, шкіл та лікарень. Це рішення обумовлене підвищенням середньодобової температури повітря. Більше про це у студії «Відкритого» розкаже заступник директора комунального підприємства «Теплоенерго» Володимир Білан. Вітаю вас. Розкажіть, опалення сьогодні вимкнуть скрізь, чи, можливо, його вимикатимуть поступово? Ну, правильно сказати, вже на сьогоднішній час припинили роботу всі котельні, опалення. Уже всі, опалювальний сезон закінчився. Закінчується одночасно, відключаються що житлові будинки, що підприємства, всі. За винятком у нас залишається, є, кожен рік ми оставляємо це дома-інтернати, це Придніпровськ, за монастиром це Надію Олексіенко 167, і Банкрові, це 16-та лікарня. А також гарячу і пар даємо по 6-та дитяча, по Караваєва. Якщо підбивати підсумки року, розкажіть, які були проблеми, можливо, організаційні, технічні? На радість, опальний сезон пройшов дуже без проблем. Ну, були проблеми, мілкі, там засувка десь чуть прорвало, де. Ну, а в основному були проблеми, це зв'язані з електроенергією. Все время відключались котельні, що, як кажуть, потягло за собою далі наладка, і ЖЕКи всі повністю виконували роботи потім по включенню. Ну, це не наші причини були. Ну, як пам'ятаєте, в січні місяці вся підстанція стояла, ну, справилися. Ми своїми силами, як кажуть, нічого не розморозили, так що я вважаю, взагалі проблем у нас не було. Які енергоощадні заходи проводили і чи вдалося цієї зими зекономити? Ну, про економію будемо судити вже по кінці, коли підіб'ються, як кажуть, ну, економісти просчитають. Ну, що можемо сказати? В зв'язку з підготовкою була проведена дуже хороша підготовка. Було замінені мережеві насоси 46. Були дуже багато, як бачите, по городу блистить, це ізоляція поміняли. Замінені трубопроводи і також понад 40 котлів було замінено. Як середнього, так і низького тиску, так що я читаю. І роботи так і продовжувалися. І продовжуються. Чи багато боргів мають мешканці Дніпра і чи зросла кількість боржників? Ну, ви бачите, які обставини в державі. Ну, можу сказати, що зросло. Якщо було десь 900, то вже більше, ну, точна цифра – це 1,95 мільярда гривень. Це дуже велика цифра. Ми розуміємо, що, я ж кажу, що яка другий рік у нас це епідемія. Ну, ми, як кажуть, йдемо на зустріч, але є просто несознательні, які не платять. Приходиться виконувати заходи, ну, в рамках закону. Предупреждаємо, що вдруг не будуть. Подаємо в суд, після того починаються проплати. Як діючі такі засоби, виходить. Ми можемо, правильно сказати, виконати реструктуризацію боргів. Це звернутися на Глінки 15 заявою, і там на рік можна розтягнути, як кажуть, проплати. Там розкажуть, що для цього треба, там копію паспорта, хто проживає, довідку про працюючих, ну і там цілий перечень документів. Ну, ми йдемо на зустріч, тільки, як кажуть, треба звернутися, не доводити до суду. До наступного опалювального сезону зазвичай готуються ще влітку. Чи є вже у вас план підготовки? Чи, можливо, вже зараз почали якісь комунікації, мережі замінювати, оновлювати? Ми і не останавливали роботи, вони продовжуються, як по заміні трубопроводів, так і по потепленню, заміні котлів. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Про завершення опалювального сезону у Дніпрі у студії «Відкритого» розповів заступник директора комунального підприємства «Теплоенерго» Володимир Білан.